Початок вересня, скасування недоторканості та стратегії розвитку. Про це сьогодні у підсумковій програмі «7 днів». В студії працює Вікторія Росул. Вітаю вас. Сьогодні у випуску ми розкажемо про таке. Перші навчальні дні, початок року для учнів та педагогів. Перша прес-конференція. Голова обласної адміністрації спілкувався з журналістами, шокуючи зарплати, десятки тисяч чиновникам за роботу. Стратегія розвитку, перспективні плани області, скандальні питання, неоднозначна сесія в Ужгороді. Спорт – це сила, крізь терни до вершин. Екскурсія кварталом, Капітульна собор та монастир греко-католицької партії. Також сьогодні про те, чи вистачає педагогів, які перспективні плани для утворення нових громад, про новий аеропорт та корупційні розтрати у органі, що покликаний контролювати прозорість. Про це все дивіться вже за мить. Ну, починаємо випуск із наступного повідомлення. Українські моряки, захоплені в полон Росією, і кілька політв'язнів повернулися додому. Загалом із російських в'язниць визволили 35 наших співвітчизників. Україна у відповідь передала таку ж кількість утримуваних осіб. Літаки з Києва і Москви вилетіли сьогодні о 12:26 і приземлилися о пів на другу дня. Серед тих, кого погодилася віддати російська сторона, 24 моряки катерів «Бердянськ» та «Нікополь» і буксиру «Яникапо». Їх полонили у листопаді минулого року в Керченській протоці. Росія звинувачувала усіх в незаконному перетині кордону. Моряків звільнили у Росії під особисте зобов'язання уповноваженої Верховної Ради з прав людини Людмили Денісової, сказав їхній адвокат Микола Полозов. Також повернулися в Україну Олександр Кольченко і режисер Олег Сенцов, яких затримали в Криму ще у 2014 році. Журналіст Роман Сущенко, звинувачений Росією у шпигунстві, а також Володимир Балух, Микола Карпюк, Станіслав Клих, Павло Гриб, Євген і Артур Панове, Микола Сезонович і Едем Бекіров. У списках росіян на обмін були вказані 33 особи. До них додалися Володимир Цемах, який причетний до збиття літака рейсу MH17 над Донбасом, і Кирило Вишинський, колишній український журналіст, обвинувачений у державній зраді. Визволених українців зустріли в аеропорту Бориспіль, де зібралися керівники держави і близько 100 родичів уже колишніх полонених. Верховна Рада на засіданні вівторок 3 вересня 373 голосами скасувала депутатську недоторканність. Про це говорили чи не в кожному скликанні Верховної Ради. Наразі ідею позбавлення депутатів недоторканності реалізували. Правда, вніс документ на розгляд парламенту минулого скликання. Тоді ж проект закону проголосували в першому читанні. Тож, починаючи з 1 січня 2020 року, народні обранці позбавлені недоторканності. Чергові сесії Верховної Ради України за нього голосувало не менше як 2/3 від конституційного складу Верховної Ради України, а саме 300 народних депутатів. Переходимо до прийняття рішення. Прошу підготуватись до голосування. Відповідно до статті 155 Конституції України, частини 8 статті 149 Регламенту Верховної Ради України ставлю на голосування пропозицію про прийняття в цілому проєкту закону реєстраційний номер 7203 про внесення змін до статті 80 Конституції України щодо недоторканності народних депутатів України. Прошу підтримати та голосувати. Підтримали документ фракції «Слуги народу» 252 нардепи, повний склад «Європейська солідарність» 24, троє утримались, «Батьківщина» 23, повний склад «За майбутнє» 22, повний склад «Голос» 19, повний склад «Позафракційні» 33, за один утримався. За зняття недоторканності не голосувала фракція «Опозиційної платформи за життя». Закон прибрав з 80-ї статті Конституції два абзаци про те, що депутатам гарантується недоторканність і без згоди Верховної Ради їх не можна притягнути до кримінальної відповідальності. Недоторканність буде скасована з 1 січня 2020 року. Законопроект номер 7203 був внесений ще під час роботи Верховної Ради попереднього скликання. Згідно закону, парламентарів за їх діяльність у Верховній Раді не переслідуватимуть.
5 вересня в Україні запрацював Вищий антикорупційний суд, і вже до кінця року можуть закрити близько 25 справ. У суді розглядатимуть справи, пов'язані з корупцією, зловживанням владою та службовим становищем, також декларуванням неправдивої інформації. Вищий антикорупційний суд загалом налічує 38 суддів, а саме 27 суддів першої інстанції, 11 апеляційної палати. Його головою стала 37-річна Ольга Танасевич. Вона, як і будь-який голова антикорупційного суду, повинна обіймати посаду не менше 3 років. Головні очікування від нового суду, що він одразу почне діяти швидко, якісно та ефективно. Проте судді досі чекають на рішення парламенту. Президент Зеленський ще 8 липня вніс законопроект, який повинен зосередити суд виключно на справах топ-корупції. Якщо парламент ухвалить законопроект, до Вищого антикорупційного суду можуть надійти справи топ-корупціонерів та НАБУ, яких є близько 200. Ефект вибуху бомби в інформаційному просторі України викликала заява члена Рахункової палати України, доктора економічних наук Андрія Дідика про небувалу корупцію в головному контролюючому органі країни. Так, керівництво палати підозрюють у розтраті бюджетних мільйонів на люксові автомобілі, нікому не зрозумілі IT-послуги, які можуть нести загрозу розсекречення державної таємниці. У статті, опублікованій на сайті «Обозріватель», йдеться про те, що у 2015 році бюджет Рахункової палати становив лише близько 80 мільйонів гривень, тоді як 2018-му, коли палату очолив екс-керівник закарпатського осередку партії БПП «Солідарність» Валерій Пацкан, то бюджет значно збільшився і наразі досяг майже 462,5 мільйонів. Про те, як ці кошти витрачалися, журналісти опублікували в розслідуванні. Йдеться, зокрема, про незадекларовані предмети розкоші голови Рахункової палати. Про те, що на Закарпатті, звідки родом Пацкан, він має досить одіозну репутацію, ЗМІ називають його колишнім, цитую, кримінальним авторитетом. Раніше ж його тісно пов'язували з Віктором Балогою. У розпорядженні журналістів-обозрівателя виявилася заява члена Рахункової палати Андрія Дідика про вчинення низки кримінальних правопорушень керівництвом палати Валерієм Пацканом і Вадимом Ходаковським, адресована керівнику Державного бюро розслідувань. Йдеться про закупівлю 20 елітних автомобілів на потреби Рахункової палати. Придбання двох не менш престижних мікроавтобусів вартістю 1 мільйон 330 тисяч гривень та майже 3 мільйони. Нагадують журналісти, що раніше пан Пацкан очолював салон автодилера «Тойота», і дивним чином тендерна документація щодо двох торгів була виписана саме під одну модель «Тойоти». Набагато серйозніші суми фігурують у закупівлях IT-обладнання та послуг, куди входить комп'ютеризація та оцифрування документів організації. Згідно з річним планом закупівель Рахункової палати на 2019 рік, на закупівлю IT-послуг і обладнання передбачено понад 100 мільйонів гривень. Безсумнівно, що такі новини про багатомільйонні розтрати чиновників у воюючій країні, де люди часом помирають від голоду, а мінімальна пенсія становить 1497 гривень, викликають обурення і відверту злість. До слова, все вище наведене, лише частина айсберга, кажуть колеги-журналісти. Як було зазначено, в Рахунковій палаті склалася критична ситуація з неоприлюдненням звітів, рішень палати за результатами контрольних заходів. Ну і як наслідок, Державне бюро розслідувань, розглянувши заяву Андрія Дідика, члена Рахункової палати, почало досудове слідство у кримінальному провадженні. Не менш гучне обговорення, але вже на рівні Мукачева, зарплати працівників міської ратуші, які опублікували в мережі на сайті «Головне ІН». Обуренню користувачів інтернет-мережі немає меж. Зарплати керівного складу в серпні сягнули 70, 60, 50 тисяч, а окремі працівники юридичного відділу отримали 111 тисяч. Начальник управління міського господарства – 92 тисячі. У секретаря міськради, заступників та інших топ-чиновників Мукачевської ратуші – 78 тисяч, 71 та 62 тисячі гривень зарплати за серпень. Чимало посадовців отримали по 60, 30, 40 та 20 тисяч. Не менше питань викликали і зарплати старост, новоприєднаних до Мукачівської ОТГ сіл. Йдеться про те, що вони мають за серпень 40 і більше 50 тисяч гривень зарплати. Нагадаємо, мінімальна заробітна плата в Україні трохи більше 4 тисяч гривень. Ну, йдеться, нагадаю, ще про народні гроші, кошти платників податків Мукачева, за які вони утримують міських чиновників. Ну, а чи є результати роботи за такі гроші, судити кожному з нас. Нам би хоч якусь частинку з них, напевно, і нам би було краще жити. Малі, а їм ще повісити. Коли чоловік той, що проробив 40 чи 50 років, мучився, то він має, допустимо, до 2 тисяч гривень, а вони мають скільки? Бачите самі, 45 чи? Порівнюючи з свою заробітну плату, у мене нема слів. Нема слів просто. На жаль, ні. Несправедливо. Дуже велика різниця між простими і виконуючи. Так, секретар міської ради. 62 тисячі. Ого! Це нам рік працювати на таку зарплату. Простий народ має малі зарплати.
ще по мінімальному там до 5 тисяч, то... До 5. А більше немає, то не є за що хліб купити, а не говорити за щось інше. Ага, 31 тисяча. Ну, рівно 15 разів більше, ніж я пенсії. Да. Ну, що я можу сказати? Пускай би вони мали таку зарплату, як тепер тут нарисовано, ну, щоб у нас було хоча б удвічі більше, ніж в даний момент. А тоді я би ще согласен. Ну, коли в мене 2 тисячі за 38 років, що я пропрацював, 38 тисяч, з лишнім навіть, 2 тисячі пенсії, то я скажіть, будь ласка, як це можна прожити? Наша влада зухвало почала підвищувати собі заробітну плату. Якщо на кінець 2018 року заробітна плата керівного складу складала понад 40 до 50 тисяч гривень, то на сьогоднішній день вона, за останніми даними, склала понад 70 до 80 тисяч гривень. Ви маєте собі уявити, які це заробітні плати, при тому, що сьогодні йде в Україні війна. Окрім високих заробітних плат чиновників, збитки бюджету міста ще наносить безпідставне використання коштів на забезпечення тих голів сільських рад Мукачівського району, які приєднались до об'єднаної територіальної громади, каже Іван Білащенець. Якщо брати за попередні місяці або початок цього року і кінець 2018 року, то їх заробітна плата голів сільських рад складала біля 10-12 тисяч плюс премії і матеріальної допомоги. Якщо брати взагалі, то до 20 тисяч. Сьогодні кожен із них отримує понад 50 тисяч. Я вважаю, що сьогоднішнє підняття заробітних плат – це є подарунок, це є подяка всім адмінресурсу, який спрацював на вибори народного депутата, ви знаєте, хто із 69 округу попав у Верховну Раду. Я вважаю, хоча б 10 тисяч, хоча б, і то так, сугубо на прожиття. А так, щоб десь піти віддихнути, ні. Хоча б 15 тисяч. 15 тисяч, щоб зарплата була. Щоб за комуналку заплатити, особливо зимову. Мусимо йти на заробітки, а так би ми помирали з голоду, напевно. Мінімум 10 тисяч, мінімум. Це так для жінки, яка там і ще є в неї діти дорослі, які їй можуть допомогти і ще в чомусь. Я так думаю. Ну це мінімум. Питання перспективного плану давно наболіло і потребує доопрацювання, зокрема кількість громад на Закарпатті. Голова обласної адміністрації Ігор Бондаренко обговорюватиме з головами фракцій політичних партій. Вже на наступній сесії обласної ради депутати можуть розглянути питання про затвердження документу. У нас йде річ у 54 громадах. Тому далі, як буде, побачимо. Ну і не менш важливе питання несанкціонованих смітників та вивезення відходів. Про це теж йшлося на першій прес-конференції губернатора. На Закарпатті давно є потреба у сміттєпереробному заводі, але досі його так і не побудували. За словами нового очільника голови обласної адміністрації, в області можуть з'явитися два такі заводи на Берегівщині та Ужгородщині. В Янишах у нас є така наработка. Це гроші, які нам дає Євросоюз. Другий завод, який буду будувати, це у нас фірма АТЛ. Вона має бажання інвестувати біля 15 мільйонів євро. Також Ігор Бондаренко зауважив, що для інвестиційної привабливості краю необхідний аеропорт. Він може з'явитись у Мукачеві, натомість існування литовища в Ужгороді вже під питанням, мовляв, утримувати два буде надто дорого. У наступному році мають розпочати роботи з проєктування та будівництва нового аеродромного комплексу у Мукачеві. Про це повідомив заступник міністра інфраструктури України Юрій Лавренюк. Ухвалене рішення – негайно розпочати роботу над змінами до постанови уряду 126, яким схвалено державну програму розвитку аеропортів до 2023 року. І вже з 2020-го почати проєктування та будівництво аеродромного комплексу Мукачево, повідомив Лавренюк. Він додав, що Міноборони має надати інформацію про співфінансування будівництва об'єкта, оскільки злітно посадкова смуга буде подвійного призначення для потреб цивільної та військової авіації. Мукачівська ОТГ в свою чергу висловила готовність залучати інвестора для будівництва терміналу аеропорту на умовах державно-приватного партнерства.
Ще 6 перспективних ОТГ Закарпаття отримали від обласної адміністрації позитивні висновки на добровільне об'єднання. Це Горундіївська сільська ОТГ в складі сіл Горундіївської та Страбичівської сільських громад Мукачівського району, Довжанська сільська ОТГ у складі сіл Довжанської і Прибуржавської громади Іршавського району та Липецько-Полянської громади Хуського району, Кирицьківська сільська ОТГ в складі Кирицьківської і Березниківської громад Сварявського району, Зарічанська сільська ОТГ у складі громад Зарічанської, Вільківської та Греблянської громад Іршавського району. 4 вересня голова обласної адміністрації Ігор Бондаренко видав ще 2 розпорядження про затвердження висновку щодо відповідності Конституції та законам України проєктів рішень щодо добровільного об'єднання територіальних громад області потенційним Великоборезнянській селищній ОТГ у складі кількох сіл, а також Холмківській сільській ОТГ в складі сіл Минай, Розівка, Холма, Концево, Холмківської громади, Сторожницької громади та сіл Тарнівці, Шишлівці, Ботфалва, Тернівської громади. Завершити децентралізацію та провести місцеві вибори на новій територіальній основі президент доручив уряду та Верховній Раді України чим скоріш втілити в життя реформу місцевого самоврядування та територіальної організації влади. Свою позицію Зеленський озвучив 2 вересня під час зустрічі з керівництвом Верховної Ради, Кабміну та правоохоронних органів. Аби пришвидшити децентралізаційні процеси на Закарпатті, яке досі пасло задніх, створили робочу групу. Чергове засідання присвятили розробці проекту регіональної стратегії розвитку Закарпатської області на період 2021-2027 років. В середу, 4 вересня, в Великому залі засідань Закарпатської обласної адміністрації захід відвідали і мої колеги, тож подробиці вони й розкажуть. 5 питань на порядку денному розширеного засідання робочої групи з розроблення проекту регіональної стратегії розвитку Закарпатської області на період 2021-2027 років, мета якої – синхронізувати місцеві стратегії з регіональною, почали з особливостей реалізації децентралізаційної реформи у Закарпатті. Ми напрацювали основну річ – це діалог, якого такого близького випадку не було досі у нас на рівні регіональної політики. Найбільша кількість протилежних допомог, які зустрічалися в цьому і в інших залах обласної державної адміністрації, наукових інституцій і установ, знайшли докаження в завданнях, які вже сьогодні можна віддати галузевим управлінням і департаментам на вдосконалення регіональних цільових програм і навіть готові в рамках вже існуючої чинної стратегії. Так, стратегічна мета розвитку краю – вивести Закарпаття до 2027 року на рівень провідних, динамічних та конкурентноспроможних областей України. Вийти на позитивну траєкторію сталого збалансованого розвитку порівняних регіонів Карпатського мегарегіону Європи, які характеризуються вищими параметрами якості життя. У Закарпатті основними пріоритетами має бути все-таки промисловість, сільське господарство, лісопереробка, ну, звичайно, туризм. Звичайно, що одним із основних – це має бути розвиток інфраструктури. СВОТ-матрицю порівняльних переваг, викликів та ризиків стратегічних цілей регіональної стратегії презентували присутнім. Що робити з параметрами такими сталого розвитку, як середня тривалість життя в регіоні, душові доходи і боротьба з бідністю, страхова медицина, яку ми не можемо обчислити в реаліях повсякдення, не дивлячись на створення національної медичної служби. Пенсійні накопичення, які ми не можемо вичислити, оскільки є моноліт пенсійної реформи і моноліт пенсійної системи, але ми не можемо зрозуміти, як вибудувати Криму по 27-й рік. І IQ. Якщо брати ЗНО як індикативну одиницю IQ, результати досліджень Київського політехнічного інституту імені Сікорського свідчать про зниження рівня IQ за 28 років на 40%. Аби не втратити конкурентну спроможність на ринку праці, робоча група вирішила не прописувати це у стратегії. Також декларативно подані гендерні питання у зв'язку з тим, що вони недостатньо розроблені. Після появи інтерв'ю прем'єр-міністра про швидкий перелік прискорення, акселерацію реформ в Україні, ми все-таки 3 слоника наших – медична реформа, освітня реформа і адміністративно-територіальна – поставили як інструменти реалізації. Екофільний аспект, міжнародний аспект, інфраструктурний аспект і енергетичний аспект. 4 міжсекторалки. Вони теж дуже гарно граються. Зупинилися детальніше на новому, як у законодавчому плані, так і в стратегічному плануванні, питання стратегічні екологічні оцінці. Обговорили порядок її здійснення, етапи та основні вимоги. Якщо є якісь державні документи планування, програми, стратегії, і не тільки в органах державної влади, але й в органах місцевого самоврядування, зокрема в об'єднаних тепер уже територіальних громадах,
то ці документи піддаються стратегічній екологічній оцінці з тим, щоб уже в самих планах, проєктах, програмах передбачити, випередити ті можливі екологічні наслідки чи недоліки, які існують у цих проєктах, програмах і стратегіях, з тим, щоб уже не допустити їх. Ознайомили присутніх з результатами аналізу щодо визначення смарт-спеціалізації в регіональній стратегії. Смарт-спеціалізації, які народяться чи вже народжуються, вони поєднують в собі кластерні, міжсекторальні, інструментальні, анклавні ознаки. Це будуть площадки, на яких ми маємо демонструвати дуже швидкий успіх. Смарт-спеціалізації за трикутних знань, які на даному етапі, я вважаю, більш сприяти будуть інноваційним підходам, бо там буде залучена і освіта, і наука, і бізнес. Приділили увагу напрацюванням до операційної цілі підтримка малого та середнього підприємництва. Провели дві робочі групи з бізнесом, де було залучено приблизно 60 учасників з бізнесу, громадськості, влади, які спільно напрацювали ті проекти, які, ми сподіваємося, увійдуть в стратегію розвитку. В свою чергу, це дозволить нам залучати додаткові ресурси під ці проекти з Державного фонду регіонального розвитку, певні грантові ресурси. Тобто це своєрідний такий дороговказ для нас на найближчі 7 років, як ми хочемо допомагати, в яких напрямках будемо допомагати розвитку бізнесу в нашій області. Завершити децентралізацію та провести місцеві вибори на новій територіальній основі президент України доручив уряду та Верховній Раді України втілити у життя реформу місцевого самоврядування та територіальної організації влади. Постанова Міністерства регіонального розвитку до 1 грудня кожна область має розробити і надзвичайно прийняти. Я думаю, що ми на тому шляху правильному, що в перший раз вже розглядається ця стратегія як на новий адмінтериторіальному устрої. Тобто по перспективному плану, який має бути фактично прийнятий вже цього місяця, 26 вересня, і це стає основою стратегії. Тобто наступні 7 років цілі цієї стратегії, пріоритети та фінансові можливості, ресурси будуть першим кроком до розвитку всієї території, а не окремих громад. Важливий крок, який буде враховувати, практично зачіпати майже кожну об'єднану територіальну громаду по тому чи іншому джерелу фінансування, згідно стратегії, яка буде цього року прийнята на рівні обласної ради. Нагадаємо, Закарпатська обласна державна адміністрація у перспективному плані на затвердження обласній раді подала пропозицію про створення 54 ОТГ, проте наразі ведуться консультації з головами фракцій, пропозиції будуть обговорюватися на комісіях. Тобто на розгляд міністерства від Закарпаття буде подано на затвердження від 50 до 60 громад. Далі, після постанови Кабміну і затвердження норм поєднання, доєднання та інших нюансів, які гальмували процес децентралізації у краї, якнайшвидше провести вибори у 2019-2020 роках і вийти на прямі міжбюджетні фінансові відносини. Справжній приклад для наслідування показали закарпатцям представники однієї з ОТГ на Івано-Франківщині, як виглядають діючі об'єднані територіальні громади, там бачив Вадим Софілканич. В рамках проєкту «Пульс», направленого на зміцнення місцевого самоврядування, закарпатці змогли відвідати мальовниче селище Брошні Восада. Керівники місцевої ОТГ підготували для делегації з Закарпаття комплексну презентацію, щоб детальніше вивчити питання створення і розвитку об'єднаних територіальних громад. В нашій делегації є наші консультанти, які працюють в Асоціації міст України, і є три потенційні об'єднані територіальні громади, голови, надіємося, що вони такими стануть. Є ті сільські голови, які будуть виконувати обов'язки старост після виборів. Наприклад, Заріччя у нас вже має висновок. Ви знаєте, що у нас в Закарпатті трохи зараз зрушилася ситуація. Тому питань буде багато щодо створення ОТГ, щодо функціонування. Багато питань буде, напевне, і тих, хто буде виконувати обов'язки старост. СМТ Брошні Осади ще 2 роки тому зі своїми сусідами, селами Кадубна і Криховичі, вирішили створити об'єднану територіальну громаду для прискорення розвитку всіх 3 населених пунктів. Заступниця голови ОТГ Наталія Олексюк розповіла, що починати потрібно з правильно підібраного керівного складу. Головне – вибрати достойного лідера. Голову ОТГ. Ви вибираєте депутатів своїх населених пунктів. Це також немаловажно. Вони повинні хотіти не просто відсидіти в цьому кріслі, а вони мають бути лідерами і активістами населеного пункту. Тоді у вас буде результат. Ні один голова ОТГ із тих, що я вже зараз знаю, не хоче поганого для свого якогось там віддаленого села. Вони стараються навпаки десь
туди зайти і щось таке зробити, щоб люди це відчули. Для більш детальних пояснень окремо розглянули всі зміни, яких зазнали населені пункти за 2 роки існування ОТГ. Першочергово реагували на термінові запити від населення. Багато проєктів уже завершено, ще більше на стадії розробки. Першочерговими є дороги, звичайно, дороги, є освіта, школи наші, там, де навчаються наші дітки, ФАПи. Оце все є першочергове, де потрібно вкласти чималі кошти, щоб ці приміщення відремонтувати, щоб довести до якогось такого нормального зовнішнього вигляду. Основною проблемою на період створення, як і всюди, є дороги. Дуже багато вулиць, є і капітальний ремонт вулиць, і поточний ремонт вулиць, тому що все було в дуже поганому стані. Риємо рови, робимо містки, були навіть такі місця, де не було цих містків, люди не могли добиратися. Таке сміттєзвалище у брошній осаді. Хотів би реалізувати це комунальну службу по благоустрою населених пунктів, які ми плануємо об'єднуватися із нашою долиною. І теж велику увагу приділяти освіті, медицині, культурі, і іншим напрямкам. Розповіли більш детально про зміни у школах. Тут громада змогла не тільки відновити навчальні приміщення, але й виділити гроші на деякі матеріально-технічні нововведення. Ми зуміли завдяки і свій скрону, і нашим коштам перекрити цей дитячий садок. Це не перше. Зробити котельню, привести в норму, бо це було дуже занедбане приміщення. І цього літа ми зробили капітальний ремонт. Наші депутати зацікавлені в тому, тому що вони створюють умови не перші для нас. Плюс до того є 3 ще населені пункти, де ні в чим вони не обмежені. Ми відремонтували роздягальні, які були в жахливому стані. Відремонтували туалети там, відремонтували їдальню і утворили зал боксу. Та найбільшим здобутком вважають комплексну реформу охорони здоров'я. Досягти великих змін вдалося завдяки рекомендаціям від проєкту USAID Deloitte. Ми перетворили наш структурний підрозділ звичайної районної лікарні у гарну самостійну комунальне некомерційне підприємство Брошньо-Осадська міська лікарня. То вона містить в собі наша лікарня і первинну, і вторинне надання медичної допомоги. Експеримент, звичайно, на таку маленьку лікарню, як наша. Якщо це велика лікарня, це важко би було, напевно. У нас майже 90 працівників штатних одиниць лікарні. Сподобалася школа, дуже сподобалася народний дім, тобто, так як в нас кажуть, будинок культури. От, сподобалося те, що розказують про медицину. Тому що все будемо осмислювати, все над всім думати і старатися зробити, щоб у нас було найгірше. Результатами конференції делегація залишилась задоволена. І тепер планують об'єднуватись, щоб покращити рівень життя у своїх населених пунктах. Хоча б до такого ж рівня, як у сусідів, якщо не вище. 3 вересня на позачерговій сесії Рахівської районної ради серед інших розглядали питання децентралізації та потенційного укрупнення районів, якщо 4 об'єднані територіальні громади в районі Великобичківська, Рахівська, Богданська і Ясінянська не викликають дискусій, то можливість зникнення Рахівського району людей турбує. Рахівський район має 90 тисяч мешканців, є найбільш високогірним, з величезними відстанями та проблемним сполученням. В цьому районі вкрай потрібно враховувати його гірську специфіку. Одне з основних питань – можливість створення району госпітального округу, аби жителі району могли вчасно отримувати медичну допомогу. Депутати Рахівської районної ради звернулись до президента, голови обласної адміністрації, прем'єра зі зверненням, у якому йдеться про необхідність збереження Рахівського району як окремої одиниці або ж у разі укрупнення адміністративних одиниць створити район з центром в місті Рахів. Остання сесія Ужгородської міської ради на цьому тижні стала насправді скандальною. Питання земельних ділянок, будівництва, пологового будинку, заяви, що розходяться зі справами, про це все в подробицях дивіться далі. Розпочали сесію зі звернення до голови обласної адміністрації та обласних обранців з приводу процесу децентралізації. Обов'язково сяли тієї біля нас, я вважаю, що ми повинні входити в об'єднані громаді міста Ужгород, тому що фактично ми будемо обмежені по розширенню меж міста по периметру нашого міста. Це Немець, це Сторожниця, це Кінчиш, це
нелюдське. Серед переліку питань порядку денного проведення повторного конкурсу на посаду головного лікаря пологового будинку Ужгорода. Нагадаємо, ще 24 червня, враховуючи думку більшості трудового колективу медичного закладу, конкурсна комісія міськради обрала керівником пологового Вікторію Паньо. Однак досі її на посаді керівника не затвердили. Юристи просили депутатів не розглядати питання. Перше судове засідання в адміністративному суду нашої області. Прийняття вами рішення про проведення конкурсу з нашої точки зору є передчасним. Тому я прошу зняти дане питання, перенести на інший термін до вирішення питання в судовому розгляді. Яке воно буде рішення, не знаємо ні вони, ні одна сторона, ні друга, а може і суддя ще не знає. А тому може получитися юридичний казус. І самі депутати кажуть, не розуміють, чому питання винесене на розгляд сесії. Знову ж таки, перекладається відповідальність на нас, як депутатів. Навіщо? Ну, ви ж, як мер, є підписали, тому несете відповідальність і за призначення, і на звільнення. Ну, таки, що ви призначили, так звільняйте самі, чому ви нас вкидуєте це? Однак голосують «за». На сесію міської ради Ужгорода прийшов і народний депутат України Роберт Горват. Наголосив, у діяльності міськради вбачає порушення законодавства. Планує звертатися до правоохоронців. Зокрема, це стосується і питання пологового будинку. Роберт Горват каже, добре вивчив порядок денний сесії, звернув увагу депутатів і на питання відчуження приміщень та землі. Всі моменти, в які багатоквартирних будинках відбираються цокольні мансардні приміщення і продаються. Приміщення продаються в оренду без свідоцтва про власність, без відповідних записів в реєстрах. Цей момент потребує окремої уваги прокуратури. Передача у приватні руки приміщення ОСББ – це пряме порушення закону. Відчуження 6 гектарів Ужгородської землі в районі вулиці Насипної, без аукціону. Нарешті в місті є так багато вільної землі, що мерія може собі дозволити виділити 6 гектарів для ведення сільського господарства. Нардеп попросив правоохоронні органи розглянути озвучені ним факти. Міський голова Ужгорода прокоментував слова Роберта Горвата. Передачі майна, оренди майна, приватизації, викупу, призначення, звільнення та інші. Є питання по цих, чи зауваження до цих всіх Вишенської ради, звертається, будь ласка, до суду виключно в правовому полі. Ніхто ж ніколи не переконував ні за що голосувати таке інше. Проте рішенням сесії депутати погодили виділення землі під будівництво у Боздуському парку та на зеленій зоні по вулиці Генерала Свободи. Також фактично дозволили будівництво біля драмтеатру.
Зекономити кошти та придбати газ на опалювальний сезон за літньою ціною пропонують «Закарпатгазбуть». Акцію розпочали з 23 серпня, триватиме вона місяць. Зимові коливання в ціні газу учасників акції не торкнуться, і так є можливість зекономити 25%. У нас є акція, ви можете замовити собі куби по акційній ціні 5,995. Вона діє до 25 вересня, ви можете замовити, починається з жовтня місяця до березня, ви на 6 місяців замовляєте собі куби. Фахівці кажуть, користувачі палива мають нагоду зекономити чверть власних коштів, адже ціна газу для такого запасу зафіксована на літньому рівні. Кожен, хто бажає, може приєднатися до умов договору і визначитися з об'ємом на зимовий період з 1 жовтня по 31 березня потреби в обсяг газу помісячно і купити такий газ за ціною 5995 гривень 53 копійки за 1000 кубічних метрів. Газ продаватимуть як товар, споживач сплачує кошти за замовлений газ до 25 вересня. Повинна бути відсутня заборгованість. Оформивши ці документи, тобто заяву з відповідними обсягами і оплативши, людина, відповідно, протягом зими буде користуватися і вже підвищення ціни таку людину не буде стосуватися. Вона буде оплачувати щомісячно рахунки, які будуть надходити, але тільки за вартість доставки. Зробити покупку можна за допомогою особистого кабінету на сайті компанії або в центрі обслуговування клієнтів «Закарпатгазбуту» за місцем проживання вже недовго до 23 вересня, нагадаю. Пограбування, відкрита агресія та плюндрування пам'ятників та кладовищ змусили Ракошинського сільського голову зібрати місцеві нацменшини до перемовин з односельчанами. На зустріч прийшли не просто обидві сторони конфлікту, завітали і чимало уповноважених гостей для того, щоб допомогти розібрати ситуацію, що відбувається вже тривалий час. Як і до яких дійшли результатів, детальніше в наступному сюжеті. Нещодавно Ракошинським головою була ініційована термінова зустріч місцевих з нацменшинами. Варто зауважити, що провести зустріч настільки терміново сільський голова вирішив не просто так. Проживаючи пліч-о-пліч з ромським населенням, жителі села знаходили все більше і більше причин ненавидіти своїх вимушених сусідів. І коли критична маса невдоволення була досягнута, місцеві майже не скоїли самосуд. Я вам 150 раз говорив, у вас є 30 будинків. Лише у Ракошинській сільській раді є 3000 будинків. Кожному будинку ви надоїли. Але з кожного будинку най прийде по один чоловік. Ви, наприклад, даєте собі отчет, що в понеділок я особисто повернув людей з Домбуцького потя, які йшли вас палити. Люди дійшли до крайності. Це все молодіж. Якщо ви її не приструните, не поставите на місто, то ви будете мати... І ми всі, і обласна, і районна влада, ми будемо мати тут одеську ситуацію номер два. Я маю на увазі не будинок профспілки, а я маю на увазі, коли в селі Лазещина Ізмаїльського району красиво виселили все поселення. Громада села, бо ви проти громади нічого не вдієте. Коло сільської ради зібралось чимало людей. Обидві сторони конфлікту були присутні, щоб виступити перед громадою, коли їм нададуть слово. Невдоволених діями ромських людей зібралось чимало. Односільчани, представник фірми, що володіє земельними наділами в селі, сільський активіст. В кожного знайшлась претензія до антисоціальних звичок ромів. Люди добрі, ми лишаємося землі, ми за землю платимо налоги, а пользуємося не ми. Ми його не врожай забрати. Перед тим, навірно, ради вибору прийшли, зробили комісію райдержадміністрації, прийшли у відділи із мого пая і та із остальних. І 65 соток, кить було 20 соток, що можна було урожай забрати. Одно просте питання. Береме сотки, де мавуть білі люди. Кайдановські, Домбуцькі, Ракушинські, там лем сільські люди, сотки, кирти, всякої такої. Путь є, ні? Що туди? Курсирують рома. Ми столкнулися з такою проблемою, що взійшла наша кукуруза, і люди, які тут присутні, почали в ній випасати худобу. То саме, що перше говорили люди тут переді мною. Значить, ну це таке, це ще півбіди. Коли вона приходить до зрілості, коли вже перед збором урожаю, це просто це катастрофа. У нас, наприклад, я вам скажу такий приклад. 100 гектар кукурузи, у нас було до збору 60.
40 гектар винесено. Вони дітей заставляють іти красти. Дітей. Ви знаєте, коли дитина, я їм його у кирті, я не зроблю ніч, бо я ще був, бо мене засудять за то. А вони заганяють їх красти. Дуже гостра ситуація склалася вже в останні роки, 2-3 роки, коли є випадки, що ромське населення дозволяє собі вже безпосередньо без дозволу заходити на двори господарства мешканців села. Перекривають дорогу, нападають на людей, закидують каміннями, б'ють людей і так далі. Тобто дуже-дуже-дуже багато неправомірних дій вчиняють. Та найбільше обурень викликає бездіяльність місцевих правоохоронних органів. Більш того, дратує бездіяльність обидві сторони. Писали офіційні письма, забрали підписи, були і по домбоках я збирав підписи. Усяде, спасайте нас, бо ми станемо без землі. Люди ставляться без дідіння, бо так воно є. І вони такі національні меншини. Уже добилися, що депутати з себе зняли недоторканість. Чому не може зняти тут недоторканості? Та у них нема. Як нема? Нема недоторканості. Хто засуджений за 6 роки? Нема недоторканості. Поламали чоловікові руку, розбили голову. Це засуджений тако. Ту є, чули, живий свідок. На свободі. Не може повіла суддя судити, бо він національна меншина. Там на конях діти возять, їздять неповнолітні, там без номеру, там чоловіка побили, там іще щось украли. От як ви відреагували, як керівник районного відділку поліції? Відповідь на критику в сторону місцевої поліції була досить проста. Діємо згідно закону. Всі заяви, що до нас надходять, розглядаємо. Та, на жаль, не завжди є можливість повністю розслідувати і довести діло до покарання, каже представник поліції. Я, повірте, багато дуже уділяв уваги і Домбокському табору, і цій роботі. Якщо я не зміг це зробити, зразу врегулювати цей конфлікт, можливо, у мене не вистачило достатньо на цього повноважень, або вже трошки законодавство передбачає інший порядок роботи в цьому напрямку. Сьогоднішній день, як пан Кармазін хоче, я не можу взяти якогось рома, тому що хтось рахує, що там він скоїв злочин, і притягнути його до суду, і там, щоб суд його судив. Я не маю таких повноважень і гарантій таких не маю, можливостей. У вас є хлопці, я розслідую і особисто доручаю розслідування, проведення перевірок, проведення розслідувань. Так, на жаль, не в всіх випадках ми можемо довести. Я не можу вам пообіцяти, що завтра я тут все розберуся легенько, тому що це питання не тільки поліції. Це не тільки, да, можна звинувачити поліцію. Да, десь, можливо, ми неналежним чином спрацювали і візьмемо це обов'язково, цю критику до уваги, будемо працювати і виправляти цю ситуацію. Що зможемо, це зробимо. Дали слово й обвинуваченій стороні. Від ромів виступив представник ромської організації. На зібранні також був присутній ромський барон, та він від виступу відмовився. Не на камеру люди зауважили, що особисто йому на всю цю ситуацію однаково, тому брати ситуацію в свої руки доводиться самим ромам. Розповідали, що й самі незадоволені тим, що через одного-двох ромів косо дивляться на усіх. Всі мене знають, і Червеньова, і Знятові, і вся, і Скайдану, і Зрак, кожен усі мене знають. У мене теж є кунь. Кощі, а ну найповідять, коли був кунь, мій кунь у сотках. Ніхто нич не каже. А тоді при чому я тут, цигани всі одинакові? Чекай, кунько, раз імели ти дому, це файно йшли красти. Чекай! Ну! Знаєш, то там треба співати. Я хочу то. Тут начальник міліції, тут у нас голова села, розумієте? Ще двох-трьох чоловіка дадуть до Бірова, до барона, бо помогли їм. Такі чоловіка, бо вони годен порядок робити, знає, то зробить. І кіт не буде порядок, і тих у руки взяти, розумієте? І туди винуватити, не цілого табора. А кой звинувачував, то той злочин. Не цілого табора винуватити, розумієте? Пропозицією пана Олдера про створення групи нагляду над ромами перемовини і завершили. І хоча питання, що поставили на початку зборів, залишилось відкритим, та головна ціль зібрання досягнута. Люди заспокоїлись, зрозуміли ситуацію і змогли висказатись, розуміючи, що їх почули. А чи надасть пропозиція ромського представника якісь результати, можна буде побачити вже в найближчий час. А 2 вересня учні розпочали новий навчальний рік. Цього року навчальні заклади креативили від традиційних лінійок, відмовились. Перехід від канікул до навчання в кожній школі робили особливим по-своєму, з різними локаціями, іграми та пізнанням. Адже завданням нової української школи – навчання і виховання вільної, повноцінної, креативної особистості. Тож відтепер у центрі освіти навчання та виховання дитина та її особистість, її комфортне життя та співіснування в навколишньому світі. 2 роки діє система нової української школи, реформа освіти, як запевнила нова очільниця
Міністерства освіти і науки України діятиме і надалі. Ну а в Закарпатті мережа закладів освіти наступна, далі пряма мова. Станом на сьогодні у Закарпатській області функціонує 663 заклади загальної середньої освіти. І крім цього, 598 закладів дошкільної освіти. Щодо позашкільної освіти, то тут, я би сказала, суттєво зменшилася кількість закладів за останні роки шляхом злиття, реорганізації. Їх нараховується 29, 16 закладів професійної і професійно-технічної освіти та 23 заклади вищої освіти. Станом на сьогодні тільки в закладах загальної і середньої освіти нараховується біля 165 тисяч дітей. Новий навчальний рік стартував 2 вересня. Відчинили свої двері понад 660 загальноосвітніх навчальних закладів Закарпаття. За парти сіли понад 164 тисячі школярів. А от із забезпеченням педагогічними кадрами не все так просто. Вакантними залишаються досі майже 170 посад. Найбільше це відчувається на Берегівщині та Виноградівщині. Втім, кадрові проблеми з педагогами відчуваються по всій області, окрім гірських районів. Про те, що є проблеми з кадрами, зізнаються навіть в центральних ужгородських школах. Цього року ми вперше зіткнулися з величезною проблемою кадрів. Пішло зі школи два вчителя англійської мови, вчитель чеської мови, вчителька початкових класів. І це все такі спеціалісти, яких було дуже шкода втрачати. Ми не могли знайти вихователя групи продовженого дня з занадто низькою заробітною платою, яка становить від 4,5 до 5,5 тисячі гривень, на яку молодий спеціаліст просто не зможе вижити. Як каже очільниця освіти Закарпаття, кількість вакансій цього навчального року порівняно з минулим трохи зменшилася, проте брак педагогів відчувається. За оперативною інформацією з районів і міст, наявно десь біля 170 вакансій. Є райони, які 100% забезпечені кадрами. Разом з тим, в окремих районах не вистачає 20-17 педагогічних працівників. 10-15 вакансій на сьогоднішній день наявні в Берегівському районі. Відповідно, проблемним на сьогоднішній день найбільше – це є чомусь Виноградівський. Незважаючи навіть на те, що за останні кілька років зарплата освітян зросла, але поки що мотиватором не стала. Тоді ми не будемо мати проблем із вакансіями, коли титанічна праця вчителя, педагога, вихователя, майстра виробничого навчання буде належним чином оцінена з боку держави. І далі про розвиток спортивний та духовний. Вже 13 років готує молоде покоління до нових звершень християнська футбольна школа «Синай», засновником якої є священик отець Олександр. Девіз «Синаю» та його вихованців – працювати до сьомого поту. Одне зауваження – утримується спортивна школа виключно коштом батьків, в той час, як представляє Мукачево на всеукраїнському рівні. Нагадаю, Мукачево – місто з мільярдним бюджетом та зарплатами чиновників у ледь не 100 тисяч. Цікаво, наскільки для школи «Синай» вистачило б зарплати одного чиновника. Ну, питання так, радше риторичне, а про юних футболістів – дивіться далі. З Божою поміччю, як каже отець Олександр, 13 років тому була створена футбольна школа «Синай». Перша команда була зібрана з хлопців, які проходили катехізацію в його церкві. А далі до школи долучалися інші бажаючі. І вже давно перші учні школи перейшли до вищої ліги, та Олександр не покинув занять тренером. З його слів, головне не призові місця в результаті тренувань, а єдність, що досягається під час них. Я скажу лише одним словом. Тут сім'я. І я це можу говорити із певним задоволенням, з певною гордістю. Це дійсно зібрався батьківський колектив таких людей, які саме… Діти йдуть додому. Діти йдуть додому, і це не тільки мої слова. Діти знають, що їх тут люблять, їх тут чекають. Так, тут залізна дисципліна, часом така армійська дисципліна. Але батьки тим задоволені, тому що це дисциплінує дітей. Діти стають менш розбаловані, більше сконцентровані стають. Значить, більш уважніші стають. Я думаю, батьки дуже задоволені. Діти охоче відвідують спортивний майданчик. Посилено тренуються тричі на тиждень. Намагаються не пропускати жодного тренування. Займаються як і загальними розвиваючими вправами, так і самим футболом.
Акцент, значить, особливо це стосується дітей меншої вікової групи, це діти, яким по 7-5 років. Значить, тут йде, значить, мова про спортивну підготовку дитини в першу чергу. Тобто це розвиток моторики і координації. В цьому ранньому віці ми намагаємося максимально використати цей час розвитку дитини і добре розвинути в ній моторику і координацію, щоб потім вже на цій основі будувати подальшу футбольну підготовку дитини. Ми кожен день приходимо на тренування, розминаємося, деколи граємо в квадрат, пасуємося, бавимо футбол. Потягаємося на турніках, качаємо прес. Мені дуже подобається. Дітки вже 9-10 року народження. Тут вже робиться, крім тої розвитку, продовження розвитку моторики і координації, але значить, 70-80% часу тренування – це є технічні навики. Тобто діти працюють над своїми технічними навиками, технічними прийомами, володінням м'ячем, футзал і сприяє цьому, щоб дитина була технічно добре підготовлена. Тримається Синай на плечах лише самого тренера та батьків, що проводять дітей на заняття. Спонсорів у клубу нема. Мукачівські чиновники також особливої допомоги школі не надають. Та Олександр не засмучується. Каже, головне, щоб діти були щасливі, а гроші знайдемо. І я дуже особисто задоволений батьками і тою підтримкою, яку я від них відтримую. Тому що кожен знає, що ніхто сюди нічого не вкладує, ні один бізнесмен, ні один підприємець, ні один депутат. Все, що тут є в цій школі, це все набуто батьківським трудом. Це все батьки. Якби не батьки, то я не знаю, де би ми були. Мені тато сказав про цю команду, я пішов у цю команду. Мені все подобає тут грати. Ми на тренуваннях працюємо, качаємо прес, віджимаємося, на турніку робимо. Ходимо на турніри. Та, на жаль, тренувати дітей доводиться в польових умовах. Постійного місця перебування у клубу нема. Наразі тренування проходить на базі гуртожитку Мукачівського кооперативного коледжу. Доки нам Бог дасть погоду, буде добра, гарна, тепла погода, доти ми будемо займатися тут, в кооперативному гуртожитку. Вже з настанням холодів ми перейдемо в зал загальноосвітньої школи номер 6 у Подгорянах. Ну, самі розумієте, що зал дуже маленький, але вибирати не доводиться, дітей багато. Це і зараз не всі діти на тренуванні є, плюс група 2012-13, ну, дуже нам буде тісно. Ну, мріємо про той момент, коли зможемо мати свій кусок землі і побудувати свій спортзал. Була би земля, гроші знайдемо. В серпні ФШ «Синай» приймала участь в 7-му міжнародному турнірі з футболу і вже активно готуються до чемпіонату України по футзалу, де збираються займати впевнене перше місце. Нині факультет Ужну, колись монастир, сьогодні пап, тоді сиротинець. В Ужгородському замку була духовна семінарія, в комерційному технікумі – жіноча вчительська гімназія. Ці та інші факти дізнавались ужгородці під час відкритої екскурсії греко-католицьким кварталом. Пропонуємо дізнатися і вам на завершення випуску. Ця велична будівля на вулиці Волошина – колишній Василянський монастир. Перший його камінь заклали ще у 1911 році. Наступного року звели приміщення у 3 поверхи і 56 кімнат. Нині тут навчаються студенти фізики Ужно. Василяни, які тут з'явилися у 1906 році, вони жили до того у єпископській резиденції, почали свою діяльність. Тут була і був інтернат для цих дітей, які виховували. Пізніше тут була гімназія у чехословацькі часи. Якусь частину, коли прийшла нова чехословацька влада, вони віддали президії суду Підкарпатської Русі. Духовними стежками повів ужгородців на екскурсію Йосип Коболь. Історик розповідає, Волошина і Капітульна – вулиці, які утворюють колишній греко-католицький квартал. Будівлі там переважно належали церкві. Будинками, але тут були і різноманітні оці, були і корчми, були і парикмахерські, чоловічі, жіночі. Тобто це така вулиця, яка була одною з центральних вулиць. Послухати цікаві факти з історії Ужгорода прийшло чимало охочих. Розповідають, дізналися багато цікавого. Дуже задоволена. Це прекрасно, тому що людина говорить
факти? Стару частину Ужгорода, де знаходився більш центр греко-католицької церкви на Закарпатті. Дуже цікава пізнавальна екскурсія. Цікаві факти довідалися мало не про кожну будівлю. Як виявляється, поряд із популярним нині пабом колись був сиротинець сестер Василіанок. Нинішній комерційний технікум, а колись був жіночою вчительською гімназією. Інститут післядипломної освіти – колишній комітатський будинок. Оцей будинок, оці фундаменти, перші два поверхи – це є будинок 18 століття, де дворянство Ужанського комітету збиралося на свої збори. Поки не добудували сучасний художній музей, тобто інший новий комітетський будинок у 1809 році, до тих пір всі збори дворян цього комітету проходили тут. І от це були ворота. Якщо ви складете ці всі букви, а вони на латинській мові, а латинські букви вказують і цифри, то ви отримуєте дату 1771 рік. Екскурсію духовними стежками організували з нагоди 30-річчя виходу із підпілля греко-католицької церкви. Ось уже 30 років, як священнослужителі повернули і Христовоздвиженський собор. Єпископ Мілан Шашік розповідає, чимало приміщень церкви повернути не вдалося. Тут в центрі Ужгорода є дуже багато будинків, які зв'язані з історією нашої церкви, монаших орденів, і тому думаю, що важливо, щоб люди чули від історика, які то є будинки, що в них відбувалося. Розказав історик і про приміщення єпископської резиденції. Зупинялися біля будиночків, де жили священнослужителя. Завершили екскурсію біля Ужгородського замку, адже саме там колись була духовна семінарія. Будинки, які зараз там, де садочок і паб, я, наприклад, не знала, що це були, належало греко-католицькій церкві. Скільки би людина по Ужгороду не ходила, вона завжди відкриває для себе все щось нове. Все, якісь нові документи виходять, все, це можна ходити безкінечно. Тож вірити надії нам на весь тиждень наступний. Це була підсумкова програма «7 днів». В студії працювала Вікторія Росул. Все буде добре.